Вітаю всіх, хто разом з нами на каналі Нова Волинь. В ефірі передача «Тема дня». Новорічні різдвяні свята для більшості з нас ще з дитинства є найулюбленішими. Цієї неповторної, доброї і казкової пори ми чекаємо на диво. Чекаємо щастя і удачі. А ще ми залюбки обдаровуємо подарунками і робимо добрі справи. Сьогодні у нас в студії люди, які займаються доброчинністю не лише в передсвяткові дні, а кожного дня. Це співзасновники волонтерського руху «Меценати для солдата» Руслан Теліпський та Неоніла Головацька. Вітаю. Вітаємо вас. Вже майже 2 роки існує волонтерський рух «Меценати для солдата». Робити добрі справи вже стало вашою внутрішньою потребою? Абсолютно. Ми вже не можемо жити без того, аби не позвонити, не запитатися, не знайти якусь пропозицію для сімей Небесного легіону, для бійців. Звісно, бувають такі моменти, коли дійсно, можливо, складно. Є різні обставини, адже це ми даємо під час свого вільного часу для власної душі. І наші друзі, ми можемо вже з певністю сказати, що це наші друзі, ми дійсно вже здружилися і з сім'ями, і з бійцями. Це прекрасно розуміють, навіть більше того, і вони вже несуть певну таку відповідальність і певну роль волонтерства, долучаються до нас, і ми дуже задоволені співпраці, і те, що ми розвиваємо наш проєкт вже вглиб, у глибокі села, Волині, запрошуємо до Луцька, або даємо різні пропозиції, чи за кордон, чи в Карпати, діткам, мамам. І, власне, нещодавно робили дуже велику акцію новорічну для дітей Небесного легіону із мамами. Дуже цікава і насичена програма була. Тому ми можемо сказати з певністю, що нам це до снаги, у нас виростають крила, у нас багато друзів, активістів, меценатів. Звісно, що хочеться ще більше, бо ми намагаємося зробити з того, що ми маємо до диспозиції, але ми даємо можливість кожному мати почуття власної причетності до спільної справи, до спільної перемоги. І тому ми хочемо сказати, що вже, як ви зазначили, 2-й рік поспіль ми цікаво презентуємо Волинь не тільки серед нашої області, але й за межами нашої області нас дуже добре знають і добре знають в діаспорі. Волинь завжди славилася своєю духовністю, тож наскільки розвинена культура меценатства у нас на Волині? Ну, волиняни, звісно, завжди так не стояли осторонь, якихось ніколи не були байдужими людьми. Але ну, сьогоднішніми подіями, так, з війною, та що так якось прийшла в наш дім фактично і постукалась практично у кожну домівку, це, звісно, стало ще більшим поштовхом до того, щоб долучатися до благодійних справ. Я хочу закликати усіх, в тому числі, хто вже працює, а є ця категорія людей, вже чітко виділилася, розумієте, ці люди, які постійно готові допомагати, ніколи не можуть відмовити, знаходять так само способи якісь знайти чи послуги, чи знижки, чи якісь фінансові можливості, щоб реалізувати той чи інший проект. Але є категорія людей, які ніби вже на порозі того, щоб почати займатися якимись добрими справами. Ну, звісно, що не можна лишатися осторонь цих проблем, треба завжди відгукуватися, тому що ці речі вони просто необхідні для існування будь-якої людини. Ось і тому, звісно, що волиняни молодці, але ніколи не буде пізно прийти і почати робити, хто ще не робив тих чи інших там благодійних справ. Я хочу зазначити, перепрошую, що недавно був момент такий цікавий. Ми виставляли подію в Фейсбуці, що державну нагороду чи нагороду обласного значення отримала волонтерка, якій 80 років. Тобто вона все рівно себе знайшла в цій площині, знайшла свою нішу, де вона змогла своїми власними руками допомогти іншим бійцям. У нас є також жіночка, яка погано бачить, але вона вишиває шкарпетки, рукавички. В'яже, перепрошую, так. І кожен може знайти цю нішу, бо хтось не має грошей, має час. Хтось має свій фах, свою креативність, свої думки. Хтось має камеру, чи може це зробити, наприклад, маючи свою інфраструктуру. Не обов'язково грошима. Гроші – це вже 10-та справа. Звісно, що ми намагаємося, якщо хтось нам долучає і довіряє гроші, з грошей зробити гроші, образно кажучи. Не треба далеко ходити. Ми зібрали кошти в Австралії далекій. І ми зробили гарний проєкт, коли гроші зробили ще більшу кількість грошей.
для того, щоб забезпечити за допомогою наших партнерів якомога більше дітей з Волині цікавими і потрібними подарунками. Чому ж суть волонтерського руху «Мецената для солдата»? Яка його мета? Волонтерський рух «Мецената для солдата» був започаткований саме тоді, коли і була перша хвиля демобілізації оголошена. Ось. І тому ідеєю проєкту в першу чергу стало допомогти демобілізованим учасникам АТО соціально реабілітуватися, соціально адаптуватися уже тут, в мирі. Так? І так само ми завжди ніколи не лишалися осторонь, а завжди намагалися допомогти. Це саме такі критичні категорії, це сім'ям загиблим. Загиблих героїв. Ось, от таких два в нас є напрямка, ось, із якими ми досить успішно справляємося. Тому основні проблеми, які ми вирішуємо, це проблеми з психологічною адаптацією, соціальною адаптацією, з працевлаштуванням, що стосується діток сімей загиблих, це допомога батькам, так, їх розвивати усіляко, ось підтримувати, займати їхній вільний час усякими освітніми проектами. Ось це такі основні моменти, на яких варто зупинити. Так само відпочинок ми теж намагаємося тим чи іншим способом організовувати, чи це для бійців, чи для сімей загиблих наших учасників АТО. Варто додати, що ми керуємося такими вже конкретними цифрами, дослідниками світового масштабу. Є такий геополітик Влад Зеленін, я був на його лекції, він зазначив, що американці почали займатися волонтерством і психологічною допомогою бійцям, коли жахнулися, побачивши конкретні цифри після війни у В'єтнамі, у Кореї, вони побачили, що під час цих воєн загинуло 55 тисяч бійців. Натомість в 5 перших років, коли вони вернулися в цивільне життя, нібито в мирний час, померло, наклало на себе руки, загинуло більше бійців, ніж загинуло у воєнний час. І тому там повстали дуже багато реабілітаційних центрів, почали займатися, виділяти великі кошти. На жаль, ми маємо афганський синдром. Ми бачили, наскільки тяжко вливатися в нормальне вже мирне суспільство нашим бійцям-афганцям, скільки вони не знайшли себе, не взяли себе в руки. І у зв'язку з цим, враховуючи ці всі фактори, ми не могли стояти осторонь. І ми, не кожна людина могла брати до рук зброю з тої чи іншої причини. Але ніхто не може бути байдужим до тієї ситуації, що склалася як в Луцьку, на Волині, так і в Україні. І тому ми намагалися знайомілою спочатку будь-що зробити, хоч якийсь сертифікат, кудись в ресторан чи там в кафе, якусь знижку дати тим бійцям, бо на словах нам тяжко передати всю цю відповідальність і всю цю подяку тим хлопцям, переважній більшості, які стикнулися взагалі з жахіттям, не були, ні оснащення не було. Перша хвиля – це дуже-дуже сильно постраждали. І ми тих хлопців дійсно розуміємо, підтримуємо. І, звісно, вже коли ми запустили цей проект з Нинілою, ми зрозуміли, що аналогів нашого проєкту, на жаль, можливо, на щастя, але ми все-таки вважаємо, що, на жаль, немає в Україні. Так, щоб існували на такому великому рівні, де ми даємо послугами, такими знижками, інфраструктури, справді не було в той час. І зараз є кілька таких паралельних організацій, які взяли з нашої організації досвід, ми спілкувалися, знаємо. І нам приємно, що є послідовники, які так само пішли таким методом, хоча б щось давати, якісь знижки для бійців, вони це оцінять. І тому ми закликаємо всіх наших потенційних друзів, наших меценатів, партнерів, долучайтеся, хто чим може. Не обов'язково, що це має бути співпраця з МДС, тобто це скорочено «Меценати для солдата». Будь-яка допомога, ми завжди можемо порекомендувати тих людей, які найбільше працюють в тому чи іншому напрямку. Є волонтери, які переважній більшості займаються на схід. Ніла нещодавно теж допомагала дуже активно. Ми теж допомагаємо і машинами, і іншими. Але в першу чергу специфіка нашої діяльності тут на місці, в тилу. Адже ж ми не зможемо дати тих грошей, яких ми не маємо, але ми можемо заощадити ті кошти, використовуючи ті послуги чи ті сертифікати, що може використати або боєць, або сім'я загиблого героя. Тому у нас дуже проста специфіка. Там перукарні, сертифікати, продукція. Все у нас дуже до диспозиції. І, звісно, що у нас є властивості вичерпуватися оці пропозиції. Тому ми лише
хочемо закликати, що навіть якщо це буде одноразова допомога для одного бійця, ми все рівно будемо дякувати тим людям, які знайшли можливість і добре серце підтримати їх. За час діяльності руху «Пансіонати для солдата» були зреалізовані численні акції на підтримку бійців АТО, зокрема і тих, які знаходяться на лікуванні, членів їх родин, а також членів родин бійців АТО, які загинули, зникли безвісти, потрапили в полон. Які найгучніші та найцікавіші проекти вдалося зреалізувати? Ну, серед неї таких, напевно, вже відомих, і я думаю, що вони, напевно, мають шанс на життя в наступному році. Це благодійний величезний концерт «Діти наших героїв», де було запрошено близько 300 так дорослих і 200 дітей, чи навпаки, 200 дорослих і 300 дітей, учасників АТО з усієї області, які були забезпечені подарунками саме від спонсорів нашого регіону Волинського. До нас дуже активно долучився бізнес, ну, і підтримав дітей. Ну, величезні торби подарунків, крім того, що дозвільні програми організовували наші волонтери і Пласт, і інші організації, які це фактично вдався цілий фестиваль такого дозвілля, приурочений до Дня захисту дітей. Далі «Небесний стяг єднання» була теж, ну, дуже така знакова акція до Дня Незалежності. Так? Можна кілька слів додати, що це немає якихось там аналогій в Україні. Ми присвятили 25-ліття Незалежності України безпрецедентним пішим ходом упродовж 25 годин прапор «Небесний стяг», який символізував і Майдан, і гарячі точки Донбасу, які він пройшов багато точок 51-ї 14-ї бригади, цей прапор безперервно носився впродовж 25 годин поспіль упродовж 3 днів, лише мав зупинятися і зупинявся біля могил хлопців, які віддали життя, і біля меморіальних дощок, де вони жили, працювали і навчались. Тому ми теж це будемо започатковувати і в подальшому розвивати на всю Україну. Вже будемо робити 26-годинний марафон піша хода з прапором. Ну і зараз ми ще кілька перерахуємо таких дуже важливих акцій, які також матимуть на майбутнє своє продовження. Ну, новорічні, минулорічні наші такі свята, це Коляда з Тетяною Ціхоцькою, теж благодійних 2 концерти, ну, вдалися на славу просто. Неймовірне задоволення отримали глядачі. Так само, я думаю, що щорічно буде така традиція продовжувати такі гарні різдвяні вечорниці. Ось, спільно з польським, з Генеральним консульством Республіки Польща ми організовували табір для дітей, учасників АТО, так, дітей загиблих та дітей тимчасово переселених осіб. Це в Замлинні, в рекреаційному такому інтеграційному комплексі. Також останнім часом, останні днями Jazz Fest. Це фестиваль, благодійний фестиваль, на якому збиралися кошти саме для різдвяних акцій для дітей загиблих героїв. Ось, ми також знімаємо фільм, який цикл таких фільмів, це «Війна без цензури». Це для того, щоб саме оці герої, які на Волині, їх є чимало, мали можливість розповісти власну історію від першої особи, ось, про ті чи інші події, які відбулися з ними, для того, щоб ми самі за себе писали історію, так, щоб за нас ніхто цю історію не переписував, ось, а щоб потім нащадки могли передивитися ті чи інші серії, зрозуміти, що насправді відбувалося у от якраз роки війни. Також варто додати, що ми також реалізували дуже цікаву потужну акцію «Дарунок від серця», де змогли зустрітися з дітьми і поїздити по регіонах і передати сертифікати на 500 гривень на отарювання в мережі супермаркетів «Наш край», де діткам кожній дитині намагалися подарувати, щоб вона, ця дитина вже маму пригостила, і що хоче, вона могла вибрала. Власне, згадую такий момент, коли син пішов в магазин і купив мамі відро. Так по-господарськи заопікувався, що мама, нам треба відро. Добре, синку, буду тебе слухати. Ну і ми завжди до диспозиції маємо тісні зв'язки з нашими національними волонтерськими організаціями, які нам надають можливості вивозити волинські родини в Карпати, різні дають нам гуманітарну допомогу. І варто зазначити, що
Ми дуже маємо добрі контакти як в Луцьку, в Волині, так і за кордоном. Багато хто знають нас і допомагають. Зокрема, треба відзначити ізраїльських наших друзів, які дуже-дуже потужно включилися у співпрацю і надають гуманітарну допомогу. Так само це, варто сказати, і Канада, і Сполучені Штати Америки, зокрема Клівленд і Вашингтон. Допомагають. Навіть Мирослава Гунгадзе для нас збирала подарунки для наших діток, що дуже приємно. От «Голос Америки», от редакція збирала, ще за що ми їм також дуже щиро вдячні. Нідерланди, Латвія нас постійно підтримує, Польща, Іспанія, Португалія. Австралія. Австралія моя улюблена, так. От нещодавно я відвідав і дуже багато зворушено, от настільки плакали. Настільки передавали ці вітання бійцям і діткам, і вдовам, от вони дійсно показано, наскільки вони переживають. Тому можна багато ще говорити. Хотілося використати цей ефір для того, щоб могли б з нами зв'язатися ті люди, які би хотіли б щось би, не знають як, а якось хочуть долучитися. Ми намагаємося кожну людину виокремити настільки і використати її потужності на 100%. Можливості. Можливості, так. Нам дуже важливо навіть не те, що там фінансова справа, а те, що порада, фах, інтерпретація нового якогось там проєкту. Ми даємо повністю, довіряємо і даємо можливість реалізовувати проєкт, і ми будемо підтримувати. Ну і, звісно, залучаємо різних активістів. У нас є і школярі, і студенти, і старшого віку люди. Тому хто хоче і за власним покликом шукає якимось чином мати спільну причетність до солідаризації, тому що дуже прикро, що дітки вони не бачать, на жаль, ні в Луцьку, ні на Волині, ні в Україні, от 100% віддачі за те, що їхні батьки, на жаль, загинули. Тому що можемо, то і робимо. І важливий момент, що це дуже добре розуміють і вдови, і матері. І повірте мені, до нас приходять родини, які, можливо, за статком краще, ніж в нас. Але вони не цураються цього, а навпаки приходять, розділяють цей біль, або навпаки гуртуються, і якось легше їм морально, психологічно. Тому ми намагаємося і надалі реалізовувати проєкт «Родинне коло Небесного легіону Волині», де ми будемо, принаймні, старатися кілька разів на рік робити з'їзд вдів, з'їзд діток і гарно проводити з ними час, дозвілля і їх підтримати морально, фінансово, чи можемо. А передусім це психологічно. Для того їм побачити і побути спільно зі собою, з тими людьми, які перенесли те горе, їм набагато простіше. Те, що ми зробили нещодавно, які ми зазначали, те ми і намагаємося робити і гуртувати тих жінок між собою. Тому що подарунки, вони можуть закінчуватися. І ми намагаємося, дійсно, як Ніла зазначила, дати ту вудочку. То дати вудочку, щоб вони самі реалізовували свої потенціали і щоб вони могли стати націною. До речі, волонтерський рух «Мецената для солдата» запускає новий особливий проєкт під назвою «Діти Небесного легіону за місяць до свята». Проєкт стосується дітей, які є дуже вразливими, в яких війна забрала батьківську любов, батьківське тепло, батьківську підтримку. Цитую, «Безтурботне майбутнє за батьківськими плечима». Яка його ідея? Справа в тім, що нас катастрофічно не вистачає часу приділити увагу кожній дитині. І коли, от, наприклад, різдвяні чи там великодні свята, ми роздаємо списки діток, щоб поопікувалися друзі, знайомі, меценати, діаспора. І ми фігуруємо такими списками, що там список там, з 10 дітей, там 20 сімей. І вони беруть, бачать просто суху статистику. Вік, ім'я і таке інше. Але ми хочемо донести, що це не просто оця прізвище, ім'я, а це шалена велика історія співпережиття, якого ми маємо теж дізнатися. Але разом з тим ми намагаємося розпитати дитину, що би він хотів би. Ми не можемо гарантувати, що ми на 100% можемо реалізувати його мрії на подарунок, але ми закладаємо цей місяць часу для того, щоб спільними зусиллями по системі краудфандинг, спільно кошт, знайти цю можливість, забезпечити, бодай тим подарунком, стати, умовно кажучи, від небесного батька, який зараз вже на небесі, от посередником, і, образно кажучи, дати дитині той подарунок або виконати його мрію. Але разом з тим, основна ідея
розкрити всю сутність його бачення світоглядного цієї дитини і допомогти в майбутньому стати на ноги. Тобто вже є люди, які, дітки, які пишуть, що от хочуть стати тим-то, от хочуть стати, наприклад, військовими, як татко, або хочуть там стати якусь там гарну творчу професію. От, і ми підбираємо ці історії для того, щоб знайти якомога більше сполучників от, спільного знаменника. От, наприклад, ми знаємо ці анкети, ми далі будемо їх використовувати, але для тих людей, які, от, наприклад, самі є творчими людьми. От я знаю, що там є серед кількох дітей є, от, хочуть бути фотографами. Чому б мені їм не допомогти і не дати курси свої, поради, як я займаюся фотографією вже багато років? Або дитина є, що каже, що я не хочу не вживати жодних алкоголю, тютюну. Чому б ми не могли підтримати ту дитину і щоб його промувати надалі? І тому ми маємо кілька таких моментів саме в цій акції «Діти Небесного Легіону» за місяць до свята, щоб, бодай, написати листівку святкову, щоб, бодай, підтримати морально і пронаймні, щоб знали про цю історію, бо, ну, зазвичай, розумієте, коли кажуть, що одна людина, коли померла, це трагедія, 100 людей померло, це велика біда, а коли тисячами, то це вже статистика, на жаль. Ми не хочемо, ми не допустимо, щоб волинські бійці і українські бійці були для когось потім простою статистикою. Тому ми підтримуємо тих діток, і щоб вони знали, що ми їх не кинемо. До речі, чи багато таких дітей? За нашими підрахунками, волинських дітей є понад 200. Нас, на жаль, Волинь на першому місці серед України за кількістю загиблих бійців на душу населення. Яскравий приклад, 190 майже бійців, які віддали життя з Волині, при тому, що наша Волинь має менше мільйона населення, і 170 плюс-мінус грубша з Львівщини, яка має 4,5 мільйона населення. Ну, ці цифри, вони просто дуже велика прірва між нами. Тому ми намагаємося дуже сильно, що можемо, і допомагати. Тому ми закликаємо всіх до нас приєднуватися. Луцькі волонтери також опікуються питанням облаштування в Центральному парку культури і відпочинку імені Лесі Українки патріотично-виховного комплексу «Волинь – земля героїв». Хто працює над створенням цього проєкту і його реалізацією, і чи все вдається? Так, цей проєкт, він починався на рівні громадської ініціативи. Так, ми коли спробували взяти участь у цьому конкурсі, на жаль, тоді нам не вдалося перемогти, але ми пішли далі, ми почали, значить, шукати можливості зустрітися з представниками влади, пропонувати цю ідею, тому що в нас був готовий проєкт, було бачення повне, для чого це потрібно і яка його функція має бути в суспільстві. Функція дуже проста. Патріотичний виховний комплекс «Волинь – земля героїв». Спитайте будь-кого, учня, студента, дорослу людину, скільки людей загинуло або навіть не загинуло, скільки є людей, наших волинських, які брали участь в тій чи іншій визначній битві, так? Чим вони прославили, скільки є людей нагороджених, так? Якими орденами. Тобто оця інформація, вона фактично ніде не фігурує. Тому ми вирішили якимось чином спонукати людей, знати цю новітню історію, вчити. Тому от спільно з нашим координатором Наталією Чуль ми працюємо над цим проєктом, у нас вже є певні успіхи, вже дана ідея, вона закладена в бюджеті, ось на наступний рік, тому фактично сподіваємося, що і буде реалізовано в 2017 році цей проєкт. Серед інших проєктів меценати для солдата опікуються і освітніми програмами для учасників АТО. Так, на даному етапі у нас в планах агрофорум величезний, теж спільно з польським консульством, де будуть дуже спікери високого рівня, зокрема з Польщі, з України, які вже величезні мають досягнення в тій чи іншій сфері. Вони якраз будуть допомагати реалізовувати стартапи початківцям, учасникам АТО, які вже мають так землю для агросектора, але ще не знають, що з нею робити, але чітко вже визначилися, що вони будуть працювати в агросекторі. І зараз на даному етапі слід відзначити і нашу співпрацю з бізнес-академією PMBA, яка безкоштовно надає можливість вчитися у бізнес-школі теж за програмою «Від ідеї до стартапу», тобто це такий широкий курс для учасників АТО, а також волонтерів. Він уже
триває, відбувається. Ось, і це теж буде новою можливістю для наших учасників АТО знайти себе в майбутньому, знайти своє призначення або працевлаштування, ось, будучи, ну, самим собі роботодавцем. Ось, ну, що, і теж, я думаю, що такі проекти, вони будуть мати великий успіх і однозначно буде потенціал, якийсь видно вже так. Ось, скоро ми побачимо якісь стартапи на Волині, які започаткували учасники АТО. Ось, і в цьому я впевнена, тому що я бачу цих людей, я бачу, як вони хочуть вчитися, як вони прагнуть досягати чогось, вони цілеспрямовані. Ось, і тому я щиро вірю в їхнє майбутнє. Ну і на завершення нашої передачі у вас ще раз є можливість закликати наших глядачів долучитися до меценатства, благодійності, долучитися до ваших добрих справ. Дякую. Власне, що від серця йде, до серця потрапляє, є таке гарне прислів'я польське. Ми закликаємо всіх людей, небайдужих і людей доброї волі, які також розділяють з нами, от є в спільному човні і переживають тим подіям, які відбуваються зараз на сході України. Звертайтесь до нас, у нас є робочий телефон, ми з вами зустрінемося, відпрацюємо те, що ви можете нам запропонувати. Найкраще ваша пропозиція, якщо у вас є мало маль часу, чи є якісь інші проблеми, чи мало коштів, ми все рівно беремо і підтримуємо всіх, хто хоче чимось долучитися. Це є дуже гарний момент об'єднатися і показати, згуртуватися, що не даремно, що відбувалося на Сході, і яскравими свідками, яких ми і перебуваємо, одновітньої історії України, що все-таки ми мусимо сплутитися, згуртуватися і перемогти. Перемога залежить від вас і від нас всіх. Я вам дякую щиро за цю розмову. А всім нам хочу нагадати, щоб новий рік був вдалим і щасливим, потрібно робити побільше добрих справ. Робити добро просто. Хай щастить!